Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі «Твій момент». Сьогодні хочу вам показати, як я готую пиріг розбірний із яблуками. Це ароматний пиріг, гарно виглядає і зацікавить усіх ваших гостей, які будуть просити у вас рецепт. А ви, будь ласка, діліться посиланням на моє відео, хай вони готують і пригощають вас. Починаємо готувати. В чашу міксера наливаю вершкове масло розтоплене. 50 грамів потрібно. Насипаю сюди цукор. Теж 50 грамів. Перемішую блінчиком. Розбила одне яйце і додаю 1/4 чайної ложечки солі. Перемішую все разом. Наливаю молоко тепле 230 мл. Перемішую. Додаю дріжджі. У мене живі, пресовані, активні. Потрібно 15 грамів, а якщо у вас дріжджі сухі, то 5 грамів достатньо буде. І перемішую. Перемішуємо. Поки дріжджі повністю розчиняться у молочній суміші. Всипаю сюди ванілін 2 грами, це 1 пачечка, і просію борошно 450 грамів. І так як, на жаль, рашисти пошкодили нашу енергетичну систему, то просять мінімізувати використання електроенергії у містах, в тому числі і у нас в Чернігові. Тому міксер я не вмикаю, тістоміс не використовую, буду вимішувати тісто рукою. Тісто я вимісила, вимішувала хвилин 15. Тепер його накрию харчовою плівочкою, зверху рушничком і поставлю в тепле місце. Відпочивати на 1 годинку або півтори. Пройшло 1.5 години. Подивіться, як гарно підійшло тісто. Ми його оминаємо і викладаємо на стіл притрушений борошном на силіконовий килимок. І трошки потрібно тісто вимісити. А також зараз його зважу. Вага тіста 845 грамів. Нам потрібно поділити тісто на 9 частин, кожна з них буде по 93-94 грами. І тепер з усіх цих частинок робимо колобки. Ось так, 9 колобків. Накрию зараз їх харчовою плівочкою і залишу так десь хвилинок на 10 відпочити. Поки колобки відпочивають, я готую начинку. Для начинки мені потрібні яблучка. Їх у мене буде чистою вагою 600 грамів. І разом зі шкірочкою натираю яблучко на крупній тертушці. Якщо у вас яблука дуже соковиті, то сік потрібно віджати. Додаю до яблучок 2-3 столові ложечки цукру. Я додам 2, тому що яблучка у мене солодкі. Якщо у вас яблучки кислуваті, то додайте 3 ложечки цукру. Перемішуємо. Начинка готова. Трохи не забула. Я ще додаю корицю 1/2 чайної ложечки. З корицею булочки будуть більш ароматні. Тим більше яблучку з корицею – це класика. Все, тепер начинка готова. Пройшло 10 хвилин, подивіться, як добре. Знову підійшли колобки. Тепер я беру 1 колобок
і ось гладенькою частинкою перевертаю його донизу. Тепер буду його розкатувати. Тісто розкатуємо в овал. І на частинку, яка ближче до мене, викладаю столову ложечку начинки. Завертаю ось так. Зразу притискаю по бокам, щоб начинка не витекла. Тому що яблучко соковите, начинка може витекти. Вирізаю смужечки. Можете звичайним ножем вирізати смужечки. Підвертаю ось так і закручую всередину нашу булочку. Виходить ось так. Перекладаю у форму для випічки. Покажу ще на одному пиріжку. Верхом донизу борошном притрусила і розкатую. Якщо прилипає, притрусила борошно, скатую далі. Викладаю столову ложечку начинки. І одразу її накриваю тістом. Потрібно защипнути. Добре защипимо, можемо пальчики змочити у борошні. По краям завернули, трошки витягнули по бокам і закручуємо. Ось виходить така булочка. Перекладаю на деко. Ось так викладаю у форму для випікання. Накриваю харчовою плівочкою, рушничком і залишаю у теплому місці підходити на 1 годину. Пройшла 1 година, подивіться, як гарно підійшов наш пиріг. Готую заливку. Для заливки я беру жовток 1 яйця і йогурт. Йогурт я беру ось такий. Йогурту беру 3 столові ложечки. І тепер все це разом збиваю. І буду зараз змащувати наш пиріг даною йогуртовою сумішю. Змащуємо рясно заливкою, щоб пиріг повністю був нею покритий. І залитий. Це буде дуже-дуже смачно. Ще хочу зауважити вам, що для такої кількості тіста потрібна форма більше. Минулого разу я готувала пиріг, брала форму діаметром 28 см. І то було в самий раз. Зараз я взяла форму діаметром 24 см. Як бачите, пиріг вилазить за борти форми. Тому краще використовуйте форму більшого діаметру. Духова шафа вже нагрілася до 200 градусів, і я туди ставлю наш пиріг випікатися до готовності. Пройшло 25 хвилинок, пиріг готовий. Подивіться, який він рум'яний і гарно пропечений. Перевіряємо готовність пирога шпажкою дерев'яною. Якщо вона суха, пиріг готовий.
вона суха. Зверху змащую пиріг медом. Він тоді буде більш ароматний, буде виблискувати гарно і буде більш смачний. Змащую медом, поки він гарячий. Мед у мене домашній. Дякую за нього тьоті Раї та дяді Володі. В них своя пасіка, і вони виготовляють натуральний мед. Тому якщо ви хочете придбати такий натуральний продукт, то під відео шукайте мою сторіночку в Instagram, підписуйтесь і пишіть повідомлення. Я відповім з радістю на ваші запитання. І дам вам контакти тьоті Раї та дяді Володі, щоб ви могли придбати у них натуральний продукт, натуральний мед. Чекаю, поки повністю пиріг охолоне, і тоді зможемо його витягнути благополучно із форми. Подивіться, який гарний пиріг у нас вийшов. Яскравий, золотавий, виблискує, ароматний. Я дуже люблю розбірені пироги, тому що їх зручно куштувати. Зараз розламаємо. Дивіться, яке тісто пухке. Начинка. Її дуже багато. Вона соковита і смачна. Який аромат. Готуйте за моїм рецептом. Рецепт достойний. Смачного!